Поки емоції не вщухли, Ольга Владимирова, яка цього року занурилась у процес виборів ще й як кандидатка в депутати, розкаже про свій досвід сьогодні в актуальному інтерв'ю. Життя після виборів, звісно, є, але для членів ДВК воно починається не одразу. Зараз вони мають справжнє випробування на витривалість. Поблизу міської ради Дніпра утворилися чималі черги. Це представники комісії, що намагаються здати в територіальну виборчу дільницю бюлетені та протоколи. Черга рухається повільно, соціальної дистанції дотримуватися складно. Засоби захисту, як бачили наші журналісти, мають далеко не всі. Члени комісії скаржаться, більшість із них не спали більше доби, а стояти явно доведеться ще не одну годину. В этой очереди, которую мы видим здесь, я стоял где-то минут 40-полчаса. Потом попали вовнутрь, когда мне выдали номерок с номером 222, и я понял, какой еще предстоит путь. Оптимизма это абсолютно не добавило. Люди некоторые там с 5 утра тут находятся, некоторые с 9 утра. Близько двох діб не спимо. І ось коли ми приїхали сюди їх здати, нас не пускають до міськради. Ми вже змерзли. І чоловіки, і жінки, дивіться, різного віку.